початок листопада, сонячно, але вже не пляжний сезон. А я добралася до того місця, де багато років підряд з дітьми і з внуками приходили сюди, щоб викупатися в цій річечці. Зараз тут досить чиста вода, гарно пісочок. Пляж невеликий, але він затишний. І про нього я мріяла, коли купалася у маленькій, але приємній річечці, яка називається Бобриня. А тут назва ніби Дісьонка. Я не всі географічні тонкощі помню, тому так, як звичайний обиватель називає, і я озвучую ці місця на берегах Дісьонки. І зайти сюди можна з боку входу в парк Іллі Муромця і пройти, і можна знайти це місце. Доступ до цього місця відкрили недавно, але я зустріла вже одного велосипедиста, які все-таки намагаються люди прокласти доріжки до цього благословенного Богом місця. Я рада, що я добралася сюди і можу вам передати цей відеоролік з видами улюблених наших пляжів.